Так, розповідайте. Болить? Ні, не ви розповідаєте. Ви сідайте, сідайте. Так я знаю, де вони болить. А чого ви не будете розповідати? Ви що, стісняєте чи що? Да. Ну, хорошо, хай розповідає. Хай дочка розповідає. Болить спина, бо, во-первых, ми спочатку думали, що там все ісключали. Ми вже всі УЗІ попроходили, вже всі там, і колоноскопії, все що. Де УЗІ? А МРТ робили? Ні, МРТ не робили. Ми робили УЗІ брюшної полості, там всіх органів, і колоноскопію кишечника. Даже і колоноскопію. Да. А тепер оказалося, що все везде здорове. Да. І це тільки, що це ж все одно, говорять, всі приходять до того, що болі це у вас от спини. І, ну, невропатолог, кстати, так що тоже... болить, вони сказали. Ну, дивіться, воно болить ось тут, я вам покажу. Болить, от я крестец. Ну, болить це ось тут. Ось тут, в этом місці болить. Що, ну, вообще, дає воно бував не то правий бік, то лівий бік болить. Ну, болить так, що без укола болеудаляючого вообще не. Халат, знімайте, йдіть сюди. Тільки кричать. Короче, на обезболивающих ви, да? Да. Сейчас, сьогодні були обезболивающих? Ну, делали укол. Ну, мне кажется, ну, делали укол. Да. А ну-ка, встаньте так. Ну, вот так, дивіться, иди сюда. По линии вот так встаньте. Вот так. Ну, бачите линии? Ну, вот так пальчиками встаньте. Да, и стойте. Я подивлюсь по рекосу. Вот так стоїть. Ну, так, крестик снимайте. Цепочку, веревочку снимайте. Иди сюда, сюда. Так сідати. Ну так і сідати. Ага. Що кроме поясниці було? Коліна болять, голеностопи. Ноги не німіють. І сила в них нормальна, так? Да? Нормально. Оце палочка, це возникла зараз. Ну, а так було нормально. А сіко це болить поясниця? Уже це все літо. Все літо було. Ну тільки ми не знали, що це поясниця, а все, що було. Да, руку сюди давайте. Давлення яке у вас? Як звати? Віра. Віра, давлення яке? Давлення невелике. Утром міряла, я була 132, ну, була підніматися до 160. Вона п'є щось від давлення? Ну, давлення так, щоб регулярно, ні. Аритмія, да, п'є оце. ...142, 81, 83 пульс. 142, повышено. Если бы было раньше 90 на 60 или 100 на 60, то это дуже повышено. Ну, не, не было такого. Не. В молодости какое бы давление было? Ну, совсем, они понижены всю жизнь. Не, ну так это было 100 лет назад. До, ну, хорошо, ладно. До климакса. Да. А, руки повисьте. Голова не поворачивается. Тремор у вас, да, борода, это трясется. Да. Давно трясется, трясется, чи нет? Рука трясется. Там уже не сколько лет. Лоб, можем сюда. Лоб. Що, голова закрутилася? Ні. По рукам, по ногам нічого не пішло? Встаємо, йдемо сюди. Лягайте так на живот, а ноги на пол. А руки? Руки так висять хай. Отак больно? Дивіться, з правої сторони. Так. Не очі. Так. Не очень. Так. Нет. Так. Нет. Так. Нет. Так. Нет. Тут давно це, тут ось ця сторона приймала нагрузку, ліва страдала, а ця права приймала все время нагрузку, тому що тут аж горб, все, бачите? А потім уже воно тут як змістилося, ще дуже. А що, як воно почало боліти? Підскользнулося ви чи ще? Ні, здорову доску. Воно почало боліти. Як здорову таку брус. Закаранця, підняли щось, так? Да? А ну-ка, встає. Як батька вбили на мені, а з мамою вже дуже. А ну-ка, пройдіться, може щось помінялося? Легше стало? Ну, щось помінялося, чи нічого поки не помінялося? Трошки поміняло. Чуть-чуть легше стало, так? Тут стало усюди віддає чуть-чуть. Ага, хорошо. Це тільки ми так лягаємо, як лежали. Так, нічого.
Лягаем и лежим. Лягаем. А, и это же она вот так вот все время вот так вот сидеть или что могла только, а так не могла развернуть. Так то, что она и стянула вот эти повздошно по паху мышцы, и она вот такая будет. Я сейчас поправил, но раз я уже чуть разгребняла, да? Да. Вот тоже. И чтобы больше доски не тягало. Как тягаете, значит и смещается, идете, я поправляю. И сразу все проходит. А так ми ціле літо оце мучилися, робили УЗІ, колоноскопію. Хто вам сказав, що треба робити цю колоноскопію? Та ми думали, що кишка. Та яка кишка? Це позвоночник. Вона ж понятно, що вона підняла і воно тут змістилося. Хіба ж не понятно? Ви ж дійшли до цього, що стало понятно. Хто сказав, що спина? До чого? Як ви дійшли? Ну, якось включили все. Так треба було спини починати. А потом бесит. Нет, знаете, мы в невропатологу вообще-то были тоже, и две недели уколы делали. Поэтому так, при чем уколы? Ничего уколы ж, не помогло. Уколы же не поправляют позвоночник. Что они только прерывают связь с мозгом, боль убирают, а может и не убрать. Вся спазмирована. Кто же никогда ничего, ни массажей не делал, так само и вам. И вот эти коза нервничает, а я ком еще дуще стою, да? Да, тогда ты вообще не прав. А то, что нервничаешь, а мысли еще дуще спазмируют и еще дуще им появляются. И вот так люди и мучаются, им еще тобитки повязали, и по бактери дичут. А причина совсем в другом, в шейном отделе в спазме. Потому что ощущение кома появляется за то, что пищевод сдавливается. Тут гортань, она крепкая трубка, и спазмированные мышцы не придавливают. А за нею пищевод, він здавлюється, такий ком горло появляється. Тільки поправиш позвоночник, щоб от сразу мисце розслабляються, раз і ком сразу попадає. Некоторих хватало одного сеанса, некоторим 5-10 треба, некоторим 2-3. Кому я? Ну він легко лічиться. Що так? Вера, да? Да, хорошо. Хорошо, Вера? Хорошо. Розвидняється в голові? Да. А що ви не кажете? Ніхай не питав. Так ви не питали. Я ж вам казав усе казати, що про ісходи. А ви не кажете. Зараз немножко по шамані, ви виживаєте, йдете опять доски тягати. Ціле літо ж не тягали, бо спина боліла, правильно? Зараз значить, тільки дайте їй зажити, щоб вона зажила, а потім будете тягати. Це ж вас кривого чи як, горбатого могила не справи, тому що вам хоч кажи, щоб не робити, все одно будете робити. Це ви де в селі живете? Да. Да. Хазяйство у вас, так? Да? Да. Надо поберегтися. Бо зараз воно свіже. Ну я не знаю, неділі дві-три треба, щоб воно прихватилося. Ну отож, так, Віра. А як ми залізем, чи вас піднімати, опускати на. Вот так вот стоите на табуретку, лягаете на живот. Нет, стоп, не надо, вы сейчас сместите, что я поправил. А ну-ка, пройдите, походите, я сейчас опущу стол. Походите, может, что-то поменял? Да не чую боли. А? Не чую боли. Не чую боли? Да. Вот и все, бачите, я поколдовал чуть-чуть. Ну, ты вот все вот это. Погладил задницу. И все прошло, бачите?